Отже, друзі, щойно ми стали свідками надзвичайної події в Україні, відкритих дебатів на стадіоні між кандидатами президента України. Да, росіянам є чому заздрати, одразу вам кажу. Які враження? Враження, що хвилювалися обидва. І прямо на запитання не відповідали обидва. Хоча, на мою думку, Порошенко більше ухилявся від прямих відповідей. У Порошенка було дві мантри. Це Коломойський. Коломойський. Постійно це звучало. Яким чином пан Порошенко забуває про те, що він є олігархом калібра не менше Коломойського, при тому олігархом, який має владні повноваження. Далі. Було погано чутно фан-зонам одне одного, не тільки одне одного, а також відповіді чи запитання кандидатів, тому що їх вони засвистували, щось там кричали, замість того, щоб поводити себе трохи спокійніше і почути свого, наприклад, опонента. Я вважаю, Зеленський ставив запитання більш влучно. Запитання Зеленського були запитаннями від народу, що він також зробив грамотно. Не слухав своїх політтехнологів, а обрав те, що частіше за все запитує народ. Також сама сценка, коли стали на коліна, я думаю, що сама ця сцена, як театральна сцена того, що сталося, вона характеризує як можна більше кандидатів. Що побачив я? Я побачив, що Зеленський став на коліна спиною до свого оточення найближчого і обличчям до зібравшихся на НСК Олімпійських. Що я побачив Порошенка? Що він став обличчям до свого найближчого оточення і спиною до тих, хто за нього тупив там на тому стадіоні. І саме головне, що їх це не засмутило. Абсолютно. Тобто це нормально. І ви знаєте, воно так в житті, мабуть, так і було і буде. Я сподіваюся, що Зеленський, як він став на коліна, обличчям до народу на стадіоні. Причому народу, там були всі. І ті, хто за Зеленського, і ті, хто проти. Тому є якби унікальність народу України, що все ж таки є плюралізм думок, правильно? А Порошенка, як він все своє життя робив, він був обличчям до найближчого свого оточення і спиною до головної загальної маси людей. Саме це він там продемонстрував. Він там цілував український прапор, але ці прапора та вишиванки мене це не дуже якби торкає. За останні, особливо 4 роки, я вже достатньо побачив так званих патріотів, які верещать про Україну, і при цьому Україна, їхнього бачення, це Україна брехні, це Україна, де є можливість щось красти, то треба красти. Україна кругової поруки, кумовства та хабарництва тотального. Так що я на це не звертаю уваги. Я звернув увагу на порушення журналістських норм Громадським, тому що я дивився стрім Громадського. Настя Станко відпрацювала на користь Порошенка після того, як люди почали розходитися, вони почали брати інтерв'ю. Вони надали більше етеру і більше часу прихильникам Порошенка, ніж прихильникам Зеленського. Це є порушення. Також вона продемонструвала свою власну заангажованість в той момент, коли вона почала казати, пішла мова за прапори, що всі, хто за Порошенка, вони всі прапорами там
обмоталися, прикрилися. От, а ті, хто за Зеленського, прапорів не мали. От, і вона сказала: ну ви як вважаєте, ті ж люди, вони теж там гімн співали, то можна їх вважати, що вони теж, ну, начебто за Україну, тобто прихильники Зеленського. От. Також вона там трошки проговорилася, як з'явилася людина поза кадром, яка ці прапори збирала назад. Тобто все було, ну, не все, я не кажу, що всі прапори комусь там видавалися, але зрозуміло, що частина прапорів, було все організоване, як завжди, у цих старих більшовицьких портянок треба все організувати, да, транспаранти приготувати цим демонстрантам першотравневого, да, проходу повз мавзолей, все це роздати, правильно їх розставити. І я побачив ознаки цієї організованості, що мене коробить, тому що я вважаю, якщо людина вважає за потрібно принести з собою прапор України, вдягти на плечі собі прапор України, то це людина повинна бути особиста справа, а не заклик якогось кандидата, який закликає, попереджає, приходьте всі з прапорами. І вже не кажучи про яких шустрих розпорядителів, які ці прапори роздають, а потім їх збирають. Ну, ви ж розумієте, що таке парохобот справжній або фанатик Порошенка. Це той, що вважає всі ці фікалі божою росою. Хвилювалися, ну, Порошенко, він же відпрацьовано, якби, тараторив все, що він багато разів вже це розказував. І що я побачив на цих дебатах? Я побачив на цих дебатах доказ того, що весь бруд на Зеленського виходив саме з згоди, узгодження та контролю Петром Порошенка. Чому? Тому що все лайно, яке тільки не закидувалось, причому системно, якщо застосувати американську програму, яку я Гращенко так і не віддав в 15-му році, коли я з ним зустрічався, програма, яка відслідковує, як використовуються мережі для впливу на свідомість користувачів. Тобто програма моментально аналізує, вона може аналізувати мільйони коментів та постів і дуже швидко структуризує, звідки йде інформація, хто є головними джерелами. Ми, вибачаюсь, трошки зв'язок барахлить, хто є головними джерелами інформації, тобто хто отримав темники, наприклад, і ті якісь посили, які треба розповсюджувати в соціальних мережах, хто є їхніми лейтенантами, так званими, це так в Америці називається, це помічники, які це далі розповсюджують, створюють групи, і хто є просто там рядовими прихильниками. О, то там дуже швидко вся ця програма показала, як весь цей бруд йшов з декількох джерел основних. І на цих дебатах я побачив, що Порошенко озвучив і повторив абсолютно, фактично, слово в слово, всі ці темники, всі ці стандартні сентенції, які начебто повинні скомпрометувати його політичного опонента. Коломойський звучало в кожній відповіді, якщо ви це почули. Дивіться, для мене, як людини якогось там, ну, хоч будь-якого інтелекту, я взагалі не розумію етичну сторону, яким чином ти можеш згадувати про якогось іншого олігарха, якщо ти сам є олігархом. До Петра Порошенка це так і не дійшло ніколи. Він в своїх інтерв'ю заявляв, що він не є олігархом. Але якщо ми відкриємо в абсолютно відкритому доступі декларацію Порошенка, де йде перелік того, що йому належить, і скільки грошей це коштує, то, ну, я до кінця не дочитав. Там 3 кілометри безкінечних бізнесів. А. Плюс Зеленський задав одне дуже чітке запитання. Там було багато влучних запитань, звісно, від народу України, який є, якби, далеко не дурним і бачить корінь. І український народ може поставити питання таке, що не буде чого відповісти деяким діячам. Дуже класне запитання поставив Зеленський, коли він сказав, що ви з 98-го року депутат. І далі, по щабелям влади, тобто ви постійно були
державним службовцем. І приблизно в той же час ми приватизували фабрику Кирла Мирла, Карла Маркса, і вона почала називатися Рошен. І з того моменту, з цієї першої фабрики, при цьому знаходячись на державних посадах, ви стали олігархом, ви стали, ну він не назвав цього слова, я б сказав мільярдером доларовим. Не знаю, що можна на це відповісти, але Порошенко, звісно, поміняв тему розмови на свої стандартні армія, мова, віра і Коломойський, Коломойський, Коломойський. От і все, що я почув. Звісно, прихильники Порошенка вважають, що Порошенко отримав величезну перемогу. Він ніяк не міг наговоритися. Якщо ви не помітили, модератори дебатів постійно його зупиняли, нагадували, що час вже спливає. І після того, як вже Зеленський пішов, Порошенко, я так поняв, він як ковбой без лошаді. Порошенко не може існувати без трибуни і мікрофону, то він побіг на свою трибуну вже, ну, яку вони там альтернативно поставили, і почав там далі віщати. Бо кожна секунда якби на вагу золота. І зараз у нас іде повідомлення в групах нашого руху. Зараз почались обзвони автоматичні, тобто це автоматична система, робокол це називається в Сполучених Штатах. Автоматична система з записаним голосом Порошенка дзвонить людям, ну, тобто втручається в персональний простір, дзвонить людям на їх приватні мобільні телефони і розводить пропаганду, да, пропонує голосувати за армію, мову, віру. Мені сподобалось, як Зеленський чітко підмітив, що питання армії, мови та віри, вони, по-перше, ще до Порошенка, люди це намагалися все це зробити. По-друге, не можна приватизувати досягнення величезної кількості людей. Та же армія – це величезна купа волонтерів і людей, які давали на це гроші. Я давав гроші на Збройні Сили України. Я своєї власної персональної кишені спонсорував Збройні Сили України, щоб їм було легше отримати перемогу над агресором. І мені неприємно, коли якийсь пан, державний діяч, навіть у рангу президента, приватизує досягнення, яке належить також мені. Мені не подобається, що Порошенко, коли він каже, що він розбудував армію, при цьому не згадує моє ім'я. Наприклад, ну, в мене, скажімо так, американська точка зору, да? В нас тут етнічні стандарти політики дуже сильно відрізняються від так званих етичних стандартів української політики. Ну, що я можу сказати? В перемозі Зеленського я впевнений. Люди почули все це по телебаченню, по стрімам, по інтернету набагато краще, ніж це почули люди, які були навіть присутні на тому стадіоні. Не знаю, чи буде зараз, я думаю, друга частина Марлізонського балету не буде. Він не повинен, Зеленський, на мою думку, їхати на це суспільне телебачення. Там величезні якісь гроші з бюджету витрачаються, які майже така ж сума, як для того, щоб провести дебати на стадіоні. Чомусь маленькі студії витрачаються. І в маленькій студії, чим менше студія, тим більше Порошенко це бере якби під контроль. Я думаю, що це неправильно. І я сподіваюся, що Зеленський не зробить таку помилку і не поїде ні в яке суспільне телебачення. І все це, що там починають прикриватися законом, а закон каже те, а закон каже все. Ну, якщо Зеленського не буде на суспільному, то тоді він чиняє злочин не набагато більший, а абсолютно такий же самий, як вчиняв Порошенко, коли він відмовився від дебатів у 2014 році. От. Сказали, що буде. Ну, сказали багато, що сказали. Казали, що і на стадіоні не буде. Казали, що на стадіоні не буде. Чутки, плітки всі розводяться. Ну, будемо дивитися. Може, ну, я буду вважати це помилкою, якщо Зеленський поїде. На жаль, Зеленський хвилювався, я це бачив. На жаль, Зеленський деякі моменти намагався донести свою точку зору замість того, щоб чітко відповісти на запитання, чим би він одразу поставив свого опонента в
таке положення, де він відповідає чітко, а той розмиті якісь формулювання, і знову армія, мова, віра, і Коломойський. Бо там більш нічого нема, там тільки можна розказувати про Коломойського, і там жахи розказувати про біглих всіх цих яких олігархів, які зараз повернуться, оце кіт в мішку, та це вже не кіт, це він взагалі мішок, і це в мішок він там позбирає зараз всіх білих олігархів. Ну, зрозуміло. Тобто, одні олігархи втекли, а інші роздербанили Україну, а Зеленський – головна загроза. Я позив цей зрозумів, почув його. Ну, хтось це може, як то кажуть, хаве. Мені, я пережоване не вживаю. Я не люблю, коли хтось пережує і своєю слиною намагається мені це в рота запхати. Я здатний розібратися сам. Що ще? Ну і отак от такі в мене враження. Я сподіваюся, у багатьох у вас є свої власні враження. І я готовий з вами подискусувати зараз. Якщо в когось є які, ну, скажімо так, конкретні якісь пропозиції, будь ласка, давайте обговоримо. Ну, бажано такого державного напрямку. Будь ласка, я не буду приймати те, що там Порошенко. От я там, хтось там в минулому етері, наприклад, запостив посилання, я просив посилання не постити, а людина починає виправдовувати це посилання про те, як Порошенко грабує країну. Ну, вибачте мене, я не є довбодятлом якимсь або тупим віслюком, і те, що Порошенко грабує країну, я з'ясував для себе по конкретним ознакам ще в 2015 році, якого дідька лисо в 2019 році мені давати якісь посилання про те, як він грабує країну. Я повторюю, я що, ідіот якийсь, я це знаю, я це розумію. Мені не треба про це постійно, ну, одне і теж розказувати. Також так я погоджуюсь з тим, що Порошенко не погнушався російською, да, сказати про те, що клоун не може управляти країною. Порошенко весь час давив на якусь досвід. Свій досвід, в нього дуже величезний досвід. Ну, який досвід Порошенка? До того, як стати президентом, Порошенко ходив-бродив по коридорам влади 15 років. Повторюю, корупційною, однією з самих корупційних влад в Європі. При цьому він збагачувався постійно, став мільярдером. То якщо такий досвід хтось вважає за досвід, ну, я, як американець, таке вважаю не за досвід, а навпаки, за величезну пляму на репутації, і я за Порошенка не голосував в 14-му році, і не розумію людей, які за це голосували. Навіть той же Зеленський признався, що він голосував, це значить, я думаю, що критичне мислення в нього на той момент було трошки як виключателем виключено, розумієте, як у багатьох людей. Зараз, коли пройшла нація через кров, через війну, через страшні потрясіння, через пустий холодильник, то трошки почухали вже репу і почали трошки вже про це думати. Ну, що ще? Ну, це головне, що я хотів сказати. Будь ласка, прошу по темі запитувати, якісь пропозиції казати відносно. Значить, про Порошенка і його досвід бути президентом я вже сказав, я повторю, Порошенко себе поводить так, начебто він закінчував якийсь міжнародний інститут президентів, да, який випускає президентів. І тому він каже, от в мене є досвід, а в цього клоуна досвіду немає. Ну, саме головна якість і саме головний дефіцит на посаді президента – це порядність, чесність і прозорість. Я думаю, що якщо Порошенко закінчив якийсь вищий, який випускають майбутніх президентів, а такі, до речі, є заклади, є, наприклад, інститут Маккейна, є Фінікс у нас, Фінікс Інститут оф Глобал Менеджмент. Я знаю такі заклади, де вчаться майбутні прем'єр-міністри, очільники держави, керівники спецслужб,
вони закінчують такі заклади. А, я не знаю в резюме Порошенка, що він таке щось закінчував, і він дуже давить на те, що люди, що ви обираєте, в нього немає ніякого досвіду. Пояснюю ще раз, нам треба порядність, прозорість і чесність. Це і здатність людини спілкуватися з виборцями, а не закриватися десь в адміністрації президента і ховатися за трьома рядами космонавтів. І здатність чути людей, і впроваджувати те, що люди бажають бачити. От. Ну і про покарання, і про друзів, там взагалі все зрозуміло. Як на твою думку, чи можливо під час перехідного періоду, коли Зеленський стане президентом, якийсь сепаратичний, я там не можу далі дочитати, я думаю, що якісь моменти дестабілізації ситуації в країні можливі. Но я даю на них дуже маленький відсоток. Чому? Ну, як аналітик, я вам поясню. Я трошки розуміюся, все ж таки, вивчаючи багато років, стратегію, тактику кремлівських керівників. Їм треба деякий час, щоб зрозуміти, що відбувається. Там сидять досить розумні люди, зрозумієте. І не треба порівнювати їх з тим невиглаством і відсутністю професіоналізму, який ми бачимо в українському політикуму, в українській, якби, людях, які роблять стратегію. Це ця самірка так звана, яка збирається там, ці Турчинови, Авакови, Порошенки, да, от вони збираються із семеро, і вони вирішують, як країна, яким курсом, що як буде робити. Розумієте? Там сидять високопрофесіональні, розумні люди в Кремлі, да, і на Луб'янці, і де завгодно. Вони нічого робити не будуть, поки вони не будуть знати чітко, які тенденції, поки вони не будуть знати чітко, які умови, навіть запровадження якихось диверсійних дій, скажімо так, по розколу України. Тому їм треба зараз деякий час. Тому зараз, момент, коли Зеленський, якщо його нація обере, буде проходити інаугурацію і будуть мінятися посади, в мене дуже великі сумніви, що вони щось зараз спробують вчинити, використовуючись якби якимсь деяким тимчасовим так званим перехідним періодом, коли буде деякий хаос, особливо в рядах державних службовців, яких зараз когось будуть відривати від корита, це однозначно. Зараз буде великі зміни кадрові відбуватися, і росіян це не цікавить. Росіяни зробили свою, скажімо так, брудну роботу саме тоді, коли вони знали чітко вже диспозицію, коли Майдан відбувався вже не перший тиждень і навіть не перший місяць, якщо ви звернули увагу, коли вони чітко з'ясували і отримали всі доповіді розвідки своєї, коли вони чітко знали, як буде реагувати той чи інший державний діяч, той чи інший очільник, наприклад, якогось силового органу, тільки тоді вони перейшли до виконання плану, і їхнім планом стратегічним було взяти під повний контроль один з незамерзаючих портів, який може якби Росія використовувати, це порт Севастополь. Все впирається в Севастополь. Все, що відбувалося в Україні за ці роки, це впирається в Севастополь насамперед. Звісно, що для того, щоб забезпечити собі чітку позицію в Севастополі, для цього треба було захопити весь Крим. Звісно, що для того, щоб відволекти увагу від Криму і зробити штучно Крим проблемою якби другорядною, треба було зробити якийсь збройний конфлікт в інших анклавах, да, в інших територіях України. Що вони зробили? За допомогою своєї агентури, за допомогою того, що вони вже давно підготували. Я хочу відповісти порохоботам, які кажуть, що зараз прийде Зеленський і прийде з ним Росія. Так зачекайте, а що, тоді Порошенко, Наливайченко і Грицак, нічого, ну, є ж досягнене за 5 років. Країна ж зараз, ну, в міцних руках і в безпеці. А зміна лише одного президента, нічого це не значить, бо
армія розбудована, да, спецслужби працюють як ніколи. Тому, вибачте, залежить це не від однієї людини, яка може навіть очільника СБУ, наприклад, поміняти, або начальника Генштабу Збройних сил. Цього недостатньо. Є ще величезна середня ланка, як я розумію, за вашими словами, високих професіоналів, відданих Україні, які не допустять будь-якої зради, які не допустять будь-яких провокацій. Тому я не бачу ніяких приводів для хвилювання. Це я перехобота вже поясню, да? Бо розумним людям цього пояснювати не треба. Розумні люди знають ситуацію, що вона далека від ідеальної і в Збройних силах, і в спецслужбах. І, повторюю, у України зараз є деякий час до того, як Росія буде готова відреагувати. Якщо в Росії виносяться такі плани, тобто випрацьовуються плани якогось нового міжнародного свавілля, безпреділу. Да? Також давайте не будемо забувати, що Росія за останні роки вклала багато грошей, своїх ресурсів, всі ці державні величезні компанії, вони зараз вклали величезні гроші в розвиток свого енергетичного комплексу. Самим росіянам ця енергія не потрібна, ви повинні це розуміти, вони повністю її забезпечені. Росіянам, російському уряду, тому ж Путіну, їм потрібний міжнародний ринок. І це є одним з самих головних стримуючих факторів. Росії зробити зараз агресивні військові кроки, це означає посилення санкцій, відновлення санкцій від тих, хто ці санкції вже, наприклад, там скасував, чи там де-факто скасував, а може не де-юре. І саме страшне для них – це відключення від системи SWIFT. Відключення від системи міжнародних платежів SWIFT означає, що вони свої енергоносії, якщо зможуть продавати, вони можуть продавати лише виключно за готівку. Ніхто з ними за готівку, як з Радянським Союзом колись, да, розраховувалися за готівку, там, а ця готівка знову поверталась на Захід, вона потрібна була Радянському Союзу, наприклад, для того, щоб придбати пшеницю. Да? Незважаючи на подняту ціну Брежнєва і всі ці діла, пшеницю в Америці закупляли досить серйозно, і, звісно, її треба було закупляти за тверду валюту. Цих кешових, тобто готівкових розрахунків не буде, і відключення від Свіфту буде означати катастрофу цих планів, а це і Північний поток, якщо ви пам'ятаєте, да, там і Південний вони намагалися. Це для них є зараз більш важливим пріоритетом, ніж якісь будь-які територіальні здобутки на Заході, ну, своїх західних сусідів, таких як Україна, Білорусь чи будь-яка інша країна. Це перше. Друге. Сполучені Штати Америки очолені з досить принциповим президентом, хто це забув, це не тютя-матютя Обама, хоча й Обама продемонстрував деякі bold action, наприклад, знищення Осами Бен Ладена, не питаючи дозволу пакистанського уряду на території Пакистану, порушуючи, до речі, всі міжнародні домовленості. Ну, це треба було зробити, і Обама на це пішов. Зараз Америка очолюється саме Executive Branch of Power, тобто виконавча влада, очолюється досить принциповим і здатним на досить різкі кроки президентом. До того ж, нещодавне розслідування, якому було задіяно трохи менш ніж два десятка прокурорів та приблизно 50 слідчих, доказало чесність, принциповість і відсутність будь-якої колаборації з Росією, російським урядом від Трампа та його найближчих помічників. Ну, окрім Манафорта, якого ще за Януковичські діла він отримав строк. І цей президент, скоріш за все, є фаворитом наступних виборів 2020 року. Тобто ми кажемо, якщо ми будемо це роздивлятися з точки зору кремлівських стратегів, вони розуміють, що є всі шанси, що ця людина буде очолювати і бути головнокомандувачем як політичного, скажімо так, впливу Америки на весь світ, так і Збройних сил американських наступних 6 років.
наступних 6 років, скоріш за все, Трамп буде за це відповідати. І я вам поясню, наступна, яка йде наступна, якби, наступний крок після відключення якоїсь країни від системи міжнародних безготівкових платежів SWIFT. Наступна йде введення не часткових або точкових санкцій, а відбувається введення таких санкцій, які були проти Куби, хто не знає цього, і проти Ірану. Пояснюю. Така країна береться в повну блокаду, плюс іде тиск на той же самий, наприклад, Китай по зменшенню товарообігу Китаю, наприклад, з цією країною. І Китай, який на 80% економіка зав'язана на американську, подобається це їм, не подобається, але Китай буде змушений все ж таки кроки робити. І якщо Сполучені Штати Америки і коаліція розвинутих держав оголосить за ескалацію будь-якого військового конфлікту на території України з застосуванням російських збройних сил, оголосить такий пакет санкцій, який десятиріччями був над Кубою, десятиріччями був на Ірану, хто не знає, ці країни були перетворені в країни ніщебродів. І хоча Росія, в неї, здається, там більше ресурсів і все таке, но вона не є країною самодостатньою, хто цього не знає. І 2-трильйонна економіка Росії на сьогоднішній день, 2-трильйонна, до речі, вона вже зменшилась із-за санкцій. Вона до санкцій, щоб ви розуміли ці дані, тобто це на грудень 13-го року, наприклад, економіка Росії була 2-трильйонна. Вона ніяк не впорається з 12-трильйонною економікою Америки і 16-трильйонною економікою Європейського Союзу. А ще Британію до цього докиньте, яка, ну, Європою себе не вважає і має свою окрему економіку. І теж досить розвинута. Розумієте? І це там сидять не дурні, вони це все розуміють. І якщо Севастополь для них було така можливість, і уряд Януковича до цього довів, і робота вся, підготовка була зроблена, то зараз все вже не так просто і однозначно, бо діяльність і будь-які рухи тих же Збройних сил, наприклад, Російської Федерації, вони під мікроскопом зараз спецслужб, як Сполучених Штатів, так і європейських партнерів по НАТО. Тому це зробити дуже нелегко. І для росіян, скажімо так, як то кажуть, російська ця дає мудрість, а вчинка виділки не варта. Вони будуть спостерігати, вони будуть коментувати, вони будуть сподіватися на деяку русифізацію, да, і якісь там начебто братерське таке потепління через засоби масової інформації України на адресу свого східного сусіда. Вони на це будуть сподіватися. В них іде тактика самого справжнього повзучого наступу. Головна ставка робиться, звісно, на інформаційний відділ цієї боротьби, бо їх кінечна мета – це з Україною зробити загальну державу і цим самим підняти свій потенціал, як людський, так і ресурси, так і географічне розташування, так і військовий свій потенціал, бо тоді виходить загальний кордон з НАТО, хоча він вже в них є як на Дальньому Сході, так і Калінінградська область, вони хочуть підняти свій потенціал за рахунок України на мінімум 30%. І це є загроза НАТО, це є загроза якби стабільності і тому порядку, да, речей, який створився після падіння так званого Варшавського договору, коли висвободилися країни Східної Європи від більшовицького ярма і зробили свій проєвропейський, пропівнічно-атлантичний вибір. Тому я рекомендую нікому не розказувати жахіть, якихось жахливих сценаріїв. На жаль, країна населена дуже великою кількістю папуасів,
які бігають, розмахують списами, там, якимись цими амулетами, скачуть навколо якогось вогнища, слухають кожне слово шамана. От, тому ну, ці люди вони просто навіть не витратили якийсь час на те, щоб отримати справжню інформацію, якусь обґрунтовану інформацію. Їх навчальний рівень закінчився на радянських яких навчальних закладах, де навчать навіть справжньої економіки, а про критичне та логічне мислення я взагалі мовчу, чи про етичні стандарти сучасного суспільства. І вони добрали рівень своєї освіти і світогляду, да, і ерудиції. Вони добрали це по інтернетним посиланням мови, яка їм дуже зручна. Це, як правило, російська, також українська, англійською більшість з них нічого там не розуміє. Тобто в них повний дисконект з інформаційним потоком світовим, а вони лише в цьому сегменті пострадянському пропаються. Там вони понабирали так званих знань, там вони понабирали звичок з пустого порожнє, плітки, ой, Коломойський, ой, не Коломойський, ой, хтось там бачить його окуляри та вуха за Зеленським чи два. І оце у них, оце саме головне, а питання, які і справді є доленосними, і які ну, треба розглядати, і тоді на аналізі справжніх знань можна щось прогнозувати, це не для них. В них сенсація після сенсації, а той такий, і оце бруд переливають з руки в руку, да, і цим займаються, а потім через півроку їх питаєш, а що ж ви за це казали, а що ж ви за це топили, і вони дають вигляд, що це були не вони, і взагалі вони нічого не знають, і що ви від мене хочете, розумієте? Тобто, безвідповідальні люди, на жаль. Так, що там, який там вже замах на президента в студії терорист, я не знаю, що ви пишете. Так, друзі. У вас тут що, війни відбуваються? Ну, ви, давайте вже будемо трошки дорослішати і там не посилати одне одного і все. Ну, є хворі люди, є люди, яким ці кандали рабські, ну, цей звук цих ланцюгів, він саме приємний в житті. Ну, що поробиш? Ну, такі люди, ну, треба чекати, поки вони вимруть, нічого з ними не поробиш. Головне, дітям, щоб цей вірус не передавався. Та й все. Тому систему освіти треба міняти і вчити дітей і юнацтво критично та логічно мислити. Так. Не бачу, на жаль. Бачу, на жаль. Коли Зеленський запропонував вибачити перед українцями, Порошенко кинувся вибачатися перед волонтерами. Ну, ну як, волонтерами називати Речкову, що вона там стояла? Ну, волонтери, які мають якусь гідність, їх в то, так званому десанті в Міністерство оборони, це дуже цікава подія, вона пройшла непомітно. З того десанта, ви знаєте, що нічого не залишилося. Залишилися лише люди, які співали оди Порошенку. Це Речкова і це цей Криля Фенікса, як я там забуваю постійно, Бірюков. Оці люди якось влаштувались, прилаштувались до цієї системи і все. А інші люди, які, я вважаю, більш-менш порядні, якусь мають, вони там не змогли просто працювати. Їх поступово вичивали, якщо вони задавали якісь незручні запитання або пропонували якісь зміни, які якби не вписуються в плану, плани Свинарчуків, да, Гладковських та їх партнерів по бізнесу. Там все чітко. Про Міністерство оборони мені можна не розказувати, я там все дуже-дуже добре знаю ще з 15-го року. І весь цей саботаж, навіть ініціативам діаспори і ініціативам активних груп американських, які намагалися допомогти з переозброєнням і зробити справжню збройну незалежність від Росії. Тобто перейти на натовські калібри, натовські стандарти для того, щоб не залежати від Росії, якщо, ну, наприклад, закінчуються патрони або снаряди. Ви розумієте, про що? Все це сприймалося в абсолютній такий мовчазному саботажі.
це все відбувалося на моїх очах. І всі дивувалися, бо всі казали, слухайте, то це ж вам же треба, яким же чином ви вставляєте палки в колеса. Це ще 15-й рік. Після 15-го року там нема що навіть перевіряти або дивитися. Я подивився на ці волонтерські десанти, на заяву Порошенка, на це оце жалюгідне обличчя, на результат його діяльності, на величезні військові перемоги і як ретельно ці люди відносяться до проведення параду чергового, да, як, ну, там, хто проводив паради, да, московіти проводять паради перед своїм, там всі віддають честь Сталіну, могилі, мавзолею, і більшовицькі єврейки, яка взяла собі прізвище Землячка, яка вбила від 20 до 60 тисяч білогвардійців в Криму за 2 тижні. За 2 тижні. То, а вони ходять і честь віддають. То, що це за суспільство? Да? Це суспільство рабів. А, і ці партократичні портянки старого більшовицького кирзочоботного режиму, вони більш нічого не вміють, креативність там нуль, і ініціатива там нуль. Ну, вибачте мене, за 5 років постійно якісь громадські групи інтересів повинні були все пробивати. То що це, вибачте, за уряд реформаторів? Постійно люди повинні були, я думаю, ви були свідками багатьох, абсолютно сотень випадків, якщо не тисяч, коли якісь ініціативні групи повинні були щось оббивати пороги, щось добиватися, щось вимагати, щось там тиснути, що ще. То які це реформатори? Ну, вибачте мене, давайте словами Петра Олексійовича Порошенка скажемо, що якщо зміни за 3 місяці не відбулися, то вони не відбудуться взагалі. Про які там ще 5 років може йти мова, я не знаю, тільки у якихось, ну, я думаю, трошки або хворих на голову людей, або ми називаємо в Штатах це arrested development, або більш таке побутове retard. Retard – це людина, в якої заторможений розумовий розвиток, і він якби не винуватий, його ніхто не винить в цьому, але він тормоз, гальмо, да? Він не здатний розумом охопити більш якби обширний об'єм інформації, проаналізувати його, зробити висновки. Він на це не здатний. Це йому, він почув мантру від шамана, і він її тупо повторює, бо він, ну, самостійно мислити не здатний, і він цьому фактично розписується, коли він слово в слово повторює те, що сказали там шамани. Розумієте? Так що, приблизно так. Як мені дебати, чому у Вови було менше людей? Я не знаю, в кого було скільки людей. Було досить немало, чимало людей. Я думаю, що більшість прихильників Володимира Зеленського, мабуть, щось роблять, працюють, і на кожному є можливість. Наприклад, я би там був, я не можу, в мене праця, в мене свої плани. Тобто, люди, які, скажімо так, більш зайняті створенням якоїсь там додаткової вартості, більшість котрих є прихильниками Зеленського, вони в більш невигідному, може, становищі в порівнянні з тими, як то кажуть, людьми, в котрих на політичні процеси в країні є набагато більше часу. Да? Ми знаємо, деякі з них ходять там потім в метро, їм гроші роздають. Ну, то є, багато з них є професійними, я так розумію, громадськими діячами, ходять на всі платні мітинги. Я не кажу, що це було оплачувано, але ознаки, я вже сказав, є ознаки того, що було організовано, і я не здивуюся, якщо когось там привозили автобусами. Тому порівнювати, скільки там було людей, я не бачив, ну, якби не показали мені, де секції за Зеленського, де секції стадіону за Порошенка. Я вважаю, що було їх приблизно порівну, хоча коли Порошенко починав свою брехню, я чув, якби більш гучніше я це чув, да? Коли люди починали, ну, свистіти, там, протестувати проти цього. І коли Зеленський казав якісь влучні, досить влучні сентенції або питання, його підтримка теж була, ну, набагато більш гучніша, ніж була Порошенка. Тому
за, скажімо так, акустичною ознакою, я не впевнений в тому, що у Зеленського було там менше прихильників. Звідки ви взяли цю інформацію, мені цікаво, і чи не взяли ви цю інформацію вже з якихось, якби, джерел, які починають її розганяти, да, для того, щоб знову покропити колоду, знову зробити вигляд, що ой, насправді все не так. Я думаю, що насправді треба дивитися на результати першого туру голосувань і на результати соціологічних опитувань населення зараз. Я думаю, що там результати більш об'єктивні, ніж якщо хтось там просто взяв і в Фейсбуці написав, от у Порошенка там було більше людей прийшло і все таке. Я не впевнений в цьому. Медведчук все так же останеться зв'язним з Кремлем. Ну, пані Лара, ви якби визнаєтеся, що на даний момент з діючим урядом, з цим діючим президентом Медведчук, людина, яка, вибачте, дисидента українського відправила в табори, де він загинув, є, на даний момент він є зв'язним з Кремлем. На даний момент він, через нього відбувається, Порошенко каже, що це все виключно пов'язана з звільненням військовополонених. Ну, щось там Медведчук прибуває, убуває, я помітив, і не тільки я, також розвідки світові під час вирішення питань економічного характеру насамперед, а не звільнення якихось полонених. Не пам'ятаю, коли було останнє звільнення. Ну, тобто, пам'ятаю, я був в Борисполі і зустрічав звільнених з полону. Це було перед Новим роком. Перед новим 2018 роком. У 17 році, в грудні, я був у Борисполі серед багатьох людей. Ми придбали з моєю майбутньою дружиною квіти жовто-блакитні, ще таки вибрали, і з таким букетом довго там ходили, і всі чекали дуже довго, бо Порошенко в Харкові там з ними щось пересікся і затримав весь цей борт, який повинен був прилетіти в Борисполь на декілька годин. І люди мерзли, була така дуже погана погода, я пам'ятаю. Я там був присутній, все було перед моїми очами. Це я пам'ятаю останнє звільнення полонених. Ну, після цього Медведчук своїм приватним літаком курсує, як нічого не сталося, між Москвою та Києвом. І це відбувається зараз. Тому, як то кажуть, щоб не було гірше, а куди вже гірше? Куди вже гірше? Будемо сподіватися, що пан Зеленський продемонструє те, що він каже, тобто політичну волю, і Медведчука буде усунено від будь-яких питань та рішень, які пов'язані з українськими проблемами. Рачкова? Ну, Рачкова – це таке явище, знаєте, багато таких є. Ну, слухайте, Кривонос підтримав Порошенко, да, на його користь віддав голоси, які люди давали йому за те, що він обороняв аеропорт. Ну, вибачте, людина обороняла своїми бійцями аеропорт, да, і насамперед це заслуга бійців, ну і, звісно, командира. І підполковник він тоді, здається, був Кривонос. Дуже поважали його і в Вашингтоні, коли вивчили деталі цієї операції. Я з ним там в Вашингтоні зустрічався. Потім я з ним зустрічався в Україні. Я завжди жартував, що буду лобіювати, щоб йому надали звання генерал-майора, тому що, ну, він його заслуговує. От. І проходять роки, і людей настільки, ну, роблять з них, не знаю, дурнів якісь, да? Чи що. Ну, коли тобі постійно кажуть, що трава вона не зелена, вона насправді якась фіолетова, да? Це тобі просто так здається. Якщо це довбати щодня, то я думаю, що через 2-3 роки людина може повірити, що... Бо якщо до нього підходять 5 людей, всі кажуть, що вона фіолетова, ну просто це в тебе з зором щось не так, то людина починає вірити, що в неї з зором щось не так. І споживати це, і западати на це. Так що це явище, коли
людина робить один чи два героїчних вчинка, або громадська мужність, або військова мужність, а потім зливається, це говорить про те, що цим людям невідома справжня щоденна громадська мужність, яка відома, наприклад, в американському суспільстві. Ти можеш бути невідомим героєм кожного дня. І іноді, да, на таких людей звертають увагу, вони потрапляють в новини, але вони не для цього роблять свою справу. Бо бути героєм щодня набагато більш важче, ніж в час емоційного якогось всплеску, і коли на тебе дивляться багато очей твоїх співвітчизників, піти і зробити щось героїчне. Це не плутайте, це не одне і те ж. Там треба набагато більше інтегриті і справжньої мужності. На жаль, багатьом членам українського суспільства цього бракує. Зе назвав ДНР і ЛНР повстанцями. Як буде з переховотами, що підтверджують теорію російської революції чи реваншу? Пан Артем, він назвав їх повстанцями саме так, як їх називають західні. Я думаю, що він під впливом саме західних засобів інформації, бо вони називаються rebels. Rebels – це повстанці, це ті, хто, ну, зі зброєю в руках повстали проти існуючого уряду, наприклад, розумієте? Це досить широке значення цього слова. Ну, зрозуміло, що можна задати, поставити питання Зеленському, якщо він буде досягаємий, я сподіваюся, і спитати, чи вважаєте ви слово «повстанці», що воно несе однаковий зміст, коли ви кажете «повстанці з ДНР, ЛНР» і коли ви кажете, наприклад, «тячівські повстанці», да? Бо ми знаємо, є тячівські повстанці і, за словами Зеленського, повстанці там на сході України. Сепаратисти, я думаю, це більш правильний і більш такий самий політкоректний термін для них. Но також Зеленський за останній місяць в своїх промовах називав цих людей бандитами, називав цих людей терористами також. Я не знаю, чому він під час дебатів використав це слово. Це питання до нього. Рустам, ви теж вважаєте, що кому не подобається Зе, той порохобот. Легіонер завяло вважає так. Пані Єлена Вовк, я завжди казав, що є вибір. Бо багато людей навіть зараз за Зеленського пишуть і кажуть, вибору нема, треба тільки за Зеленського. Це неправда. Це псевдологіка. Це поляризація так звана. Псевдоаргумент, який називається поляризацію. Це коли є речі, які повинні бути поляризовані, да? Наприклад, вбити, там, зґвалтувати людину, тут немає палітри, тут, ну, чорне та біле. Розумієте? А в тому ж, той ситуації, яка склалася зараз, я завжди казав, що у вас є вибір. Ви маєте право йти голосувати за Порошенко, якщо ви вважаєте, що ця людина чогось досягла, щось там розбудувала, щось зробила. Ви вважаєте це здобутками. Це ваше право. У вас є вибір голосувати також за Зеленського. Зеленського я завжди називав і вважав шансом на те, що буде щось мінятися. Тому що, якщо нічого не міняти, то я точно знаю, як аналітик, як розумна людина, як сучасна людина, що це дорога до катастрофи. Це дорога до краху. Тому треба щось міняти. Тобто, голосуючи за Зеленського, ви голосуєте за шанс змін. Причому ми бачимо креативних людей, людей більш сучасного засобу мислення і людей, які заявляють про позицію досить, якби, принципову відносно Росії, і людей, які заявляють саме головне, вони заявляють про прозорість відносин між владою та народом, що є самим головним викликом українському суспільству і необхідною умовою розбудови могутньої України, яка здатна дати відсіч агресору. Без цього не відбудеться. І у вас є третій. Обов'язково у вас є третій вибір. Ви можете залишитися вдома. Якщо Порошенко, ви повністю усвідомили пагубність, коли такі люди мають будь-які владні повноваження, жадобні, брехливі. Коли Зеленський вам вважається недостатньо принциповим, занадто російськомовним, якісь моменти вам не зрозумілі, і ви не
готові надати цій людині свій кредит довіри, тоді ви можете спокійно залишитися вдома і не голосувати за жодного кандидата. У вас є такий вибір, не треба придумувати, що ох, якщо не Зеленський, то обов'язково Порох. Це з вас роблять тумба-юмба, з вас роблять папуасів, про котрих я згадую іноді, да? Що або так, ні, є третій шлях, який, і я цей шлях розумію і поважаю цей вибір, якщо люди вважають, що, ну, не може я надати кредит довіри Зеленському, а Порошенко це вже, ну, явно штопаний цей контрасептив. Ну, ви поняли, яке слово хотів сказати, але не буду. І деякі люди, скажімо так, консервативної націоналістичної направленості, вони не розуміють нового, на жаль. Біда націоналізму українського в тому, що він не сприймає нічого нового. Він абсолютно нічого, повторюю, нового не сприймає. А старе вже дуже сильно покрилося, якби, пилом десятиріч та сторіч в деяких випадках, да? Бо розказувати, як там чайки Чорне море бороздили і на Царград, тобто Константинополь, нападали, то було дуже давно. І коли їх питаєш, як, що робити, їм більш ніж більшовицькі якісь методи в голову не приходять. Чому? Бо вони, ну, просто не знають більш ніяких методів. І тому вони більшовицькі методи беруть, трошки їх там перефарбовують в червоно-чорні кольори, патріотичні кольори, візерунки, вишиванки, але вони від цього не перестають бути більшовицькими. Більшовицькими, лівацькими. Лівацьке – це де держава над громадянином, а не громадянин над обслуговуючим персоналом у вигляді уряду і силових органів і всього іншого. Розумієте? Вони це не розуміють, вони це ніколи не зрозуміють, багато з них. Вони, на жаль, зацементовані в цьому. Чому? Тому що багато з них є звичайними радянськими людьми, які вивчили історію свого рідного краю і не зробили висновків відносно майбутнього. Вони живуть минулим, вони живуть якби сьогоднішнім, і їм дуже важко робити, думати outside of this box, тобто мислити поза якби розмірами цієї коробочки, в яку вони самі вбили свою свідомість. Давним-давно вже 21 сторіччя, давним-давно країна націоналізму стала самою могутньою країною у світі. Країна націоналізму. В Америці, хто не знає, яка ідеологія, да, є комунізм, да, є якийсь капіталістичний комунізм, як в Китаї. В Північній Кореї чистого вигляду комунізм. Є корумпований автократизм, як в Росії. То не є капіталізмом. І він дуже-дуже теж соціалістичними ухилами. А є саме справжній сучасний націоналізм. І країною, в якій запроваджена ця система політична, є Сполучені Штати Америки. Но коли починаєш розмовляти з такими закосінілими деякими націоналістами, вони при слові Сполучені Штати Америки, вони одразу згадують якісь марксистські параграфи з «Капіталу». Вони не розуміють, що це не є наукою, це є псевдонаукою. І вони також починають розказувати, як американські імперіалісти тільки й дивляться, як захопити неньку Україну, в кишені приїхати сюди, купити всю землю, тому землю не можна продавати, да? І набити кишені валізи чорноземом і все це повивозити в якесь, не знаю, на якесь ранчо в Техасі, чи що вони там собі напридумали. Ну, ви побалакайте з таким, як пан Коханівський, то ви почуєте там багато чого цікавого. На жаль, ці люди не здатні. Теорія еволюції Дарвіна каже не про те, що виживає сильніший, а виживає той, хто вміє не просто пристосовуватися до навколишнього середовища, а йти вперед, да? І розвивати те, що завтра вже знадобиться. Націоналісти, на жаль, більшість абсолютно в цей момент якось руки до цього не дійшли. З усією повагою, скільки націоналісти віддали, зробили самопожертву і віддали своє життя за
революцію, за захист України. На жаль, одних мускул, да, як кажуть, мускули, да, м'язи, їх недостатньо. Ще треба мати голову, ще треба мати розум. Інакше тоді ці м'язи, ну, з цими м'язами можна боротися з екскаватором чи танком, і він просто гусеницями вас. Там буде сидіти якийсь ботанік, в якого немає ніяких м'язів, але в нього є достатньо розуму, щоб керувати цією технікою, і він вас розчавить, як якогось, розумієте, жука. От і все. І націоналісти це якось, ну, не получилося, на жаль. Так що, повертаючись до вашого питання, у вас вибір завжди є, не треба придумувати собі якісь обмеження. Мали ли право юридичне і моральне обвиняти Зеленського в здачі України Путіну? Не мав. Таке звинувачення може робити суд після розгляду купи доказів. А це є, ну, якби, брудне звинувачення, так зване. Недостойна політика такого рангу. Ну, Порошенко, те, що я бачу своїми очами, я його до Майдану якби не знав. А те, що бачить своїми очами, в нього етичний рівень, він якби не переймається якоюсь шляхетністю чи ще щось. В нього для досягнення мети будь-які засоби нормальні. Чи мав він право порівняти до Путіна Коломойського? Те ж саме, дуже брудно, дуже некрасиво, тому що, ну, зачекай. Дивимося декларацію на сьогоднішній день Порошенка. Фабрика в Липецьку працює, йому належить пакет акцій цього підприємства. Це підприємство виготовляє кондитерські вироби, які продаються в російській торговій мережі, і це підприємство сплачує податки державний бюджет Російської Федерації, з якого утримуються Збройні Сили Російської Федерації. Тобто людина є платником податків Росії і спонсором російських Збройних Сил. При цьому він щось каже на Коломойського, який, ну, мені все одно, скільки Порошенко там в своїй кишені щось дістав і дав на потреби армії. Бо він однією рукою спонсорує українську армію, а другою рукою він спонсорує російську армію. То про що це каже? Про що це каже? Чи не варто тут і замислитися про те, кому вигідна ця війна? З Коломойським все зрозуміло, він абсолютно прозахідного напрямку людина. Коломойський має 75% своїх статків, багатства свого, да? Олігарх. Він має 75% свого багатства на Заході, в західних країнах Північно-Атлантичного військового союзу. В тих країнах він виконує законодавство, він нічого не порушує. Це легальні гроші, які приносять йому легальний прибуток. І він, до речі, спонсорує НАТО тим, що він сплачує податки в цій країні, це включно Сполучені Штати Америки. Коломойський є, ну, по факту, спонсором Збройних Сил Сполучених Штатів Америки. Про його роль в тому, щоб Дніпро не став якоюсь там ще одною ДНР, про його роль в утриманні, навіть фінансуючи збройні загони, про українське патріотично налаштованих людей, я знаю, не бачив це власними очами, але я спілкувався в Сполучених Штатах Америки з людьми, яких фінансував Коломойський і озброював, і допомагав їм транспортом і всем, щоб втримати Дніпро в межах території, яку контролює Україна. Не просто так Порошенко призначив його тоді губернатором, бо він знав, що Валерій Коломойський чи Валерійович, він хто там, Ігор Валерійович, да, хто він там, що він зробив величезну працю по тому, щоб цей регіон залишити під українським прапором. Це факт. З цим сперечатися, ну, просто смішно. Півмільйона доларів Коломойський витратив на те, щоб величезну кількість військової техніки можна було вчасно ще евакуювати з Криму, тому що БТР стояли з гумою, яка потріскалась, і яку накачати не можна було ці колеса, і акумулятори давно вже всі там посипалися. Він придбав конкретно
величезну кількість гуми, не пам'ятаю де, здається, в одної з східноєвропейських країн, забезпечив швидку транспортировку цієї гуми і акумулятори, і багато одиниць бронетехніки, які б зараз були в руках або сепаратістів, або Збройних сил Російської Федерації, вони були збережені, і вони на балансі, не знаю, чи вони ще є, чи вже їх там розібрали, чи що з ними зробили, але вони залишилися за Україну. Це зробив Валерій Коломойський, Ігор Коломойський, не питаючи нікого дозволу, по безпреділу, там своїми цими методами, до яких він звик, я так розумію, ще з 90-х років. Ну він це зробив, і це є факт. І сьогодні люди, які, вибачте, Свинарчуки, Гладчуки, і Богданчики ліпити і продавати народу України не в 3 дорога, а в 5 дорога, зараз розказують, який Коломойський там, може, друг Путіна чи ще щось. Ну, для тумба-юмба це, може, спрацює. Ну, я вам тільки що навів логічне обґрунтування, чому я цю думку не поділяю. І я користуюсь виключно фактами того, що справді сталося, задокументовано, є в цьому свідки. Це справді мало місце. Тому, ви ж розумієте, зелену траву, якщо називати помаранчевою, або там якоюсь фіолетовою, і довго-довго про це казати, нормальні люди на це не піддадуться, і через 5 років вони будуть казати, ви брешете, трава зелена. А папуаси, раз скажуть, друге, а на третій погодяться. І будуть самі ще розказувати, та ви що, вона фіолетова, це у вас просто щось не так. Пам'ятаєте Голий король, да? Як всі боялися, одне перед одним зганьбитися, і всі розхвалювали нове плаття короля, він голий ходив. Поки не знайшлася людина, яка була не в темі, і сказала, та зачекайте, король-то голий, трава-то зелена, Порошенко-то олігарх, те, що він каже, я не олігарх, це ж не означає, що це перекреслює його декларацію, майна, яке він має. Ну, це ж смішно. Порошенко зараз дебатує сам себе. Це у Порошенка відбувається наслідок цієї психологічної кризи під назвою «Копірайт мій». Посилайтесь, будь ласка, на мене, якщо будете застосовувати. Між першим та другим туром у Порошенка відбувається вербальний онанізм. Він ходить і дрочить, де він тільки може. Де він тільки побачить мікрофон, будь-яка аудиторія, він ходить і... вербальний онанізм. Саме справжнє. Ви бачили це під час дебатів. Він рота закрити не може. Йому кажуть, час вже сплинув, а він ще... вже цей пішов, його опонент, а він ще на трибуну. Та ми разом, та ми дійдемо, та ми доб'ємося. Слухайте, я таке чув, я пам'ятаю. Були першотравневі демонстрації, промови, куди ми йдемо, яке світле майбутнє нас очікує. Я теж вуха розвішував, мені було 12 років. То що мені було слухати, розумієте? Багато людей, я бачу, якось забули ці часи. Про молодь я мовчу. Молодь, яку вже зазумбували, яка бігає за Порошенка, топить. Що я можу сказати? Там важкий варіант. А ті, хто мого віку або старше, там, я не знаю, це тумба-юмба, в них травка другого кольору, вони в це свято вірять, та ще намагаються примусити інших в це вірити. Вибачте, тим інтелектуальні люди і відрізняються. Порошенко на питання про політв'язнів в Україні, добровольців, патріотів взагалі не відповів, бо йому нема що відповісти. Йому нема що відповісти. Генеральний прокурор Юра Луценка, його кум, головний військовий прокурор, який пересаджав купу людей, які, може, юридично не дуже грамотні, і на війні не можна, повністю виконувати всі закони України мирного часу. Ви розумієте це чи ні? Іноді треба забрати в когось автівку, якщо людина займається в прифронтовій зоні якоюсь підозрілою діяльністю. Ще щось треба зробити. Когось треба в яму, може, посадити до з'ясування, що це за особистість і що він тут ходить, а потім артилерія накриває з тої сторони. Розумієте? По законам мирного часу ці люди роблять правопорушення. І тоді вибіркова
справедливість військової прокуратури, яка повністю під контролем Порошенка. Повністю, бо це він головнокомандуючий, він саме головний офіцер, чи генералісимус країни. І військовий прокурор зобов'язаний, до речі, виконувати його прямі накази. Якщо сама прокуратура може там щось, і то він впливає, президент країни, на прокуратуру призначенням генерального прокурора країни. То військовий прокурор, він є по військовому статуту, він є підлеглим головнокомандувача. І цей військовий прокурор, його жінка є майже мільярдером, використовуючи землі, які вона по законам України, по мораторію на продажу цієї землі, ну, фізично не може використовувати. Ну, там всі угоди, все зроблено, вона вже майже мільярдер, а пан Матіас, для того, щоб це ніхто в нього не забрав, в нього, в його сім'ї, відпрацьовує все, що йому скажуть. І це і є результатом. І тому Порошенко відповісти щось за військових, яких він ув'язнив, абсолютно нема чого. Йому це для нього вогнена річка. Там, якщо він не зайде, він згорить, ні. Тому йому одразу попередили його політтехнологи, що не вздумай навіть щось казати, бо обсерися прямо перед цим стадіоном, перед цією країною. Тому він переводив тему на досягнення, на могутнішу армію в Європі, як він це сказав, і Коломойський, і ще раз Коломойський. Взагалі, якщо у вас будь-яке питання до діяльності Порошенка і будь-яких якби перспектив, то зверніть увагу на Коломойського і не заморачуйте мізки нікому, правильно? У нас цю сільраду вивезли. Це куди? На стадіон? Ну, може, так. Да. Я впевнений, що там було організовано, бо вони інакше не можуть. Так, вибачаюсь, друзі. Мультитескен роблю, дві справи. Була купа замовлених автобусів. Пані Наталя, якщо ви таке стверджуєте, ну, якби хотілося б знати, звідки ви це знаєте. Давайте будемо якось відрізнятися від тих людей, які, ну, там, можуть нам розказати, який Коломойський це Путін і все таке інше. В них, розумієте, в брехунів немає доказової бази, тому що вона їм не потрібна. А у нормальних людей повинна бути доказова база. У нормальних, інтелектуальних. Ми тим від них відрізняємося. Бо якщо ми від них не будемо відрізнятися, а просто будемо, ну, використовувати їх методи, ну, просто ми будемо саме виправдовувати, ну, вони ж крадуни, а ми заради світлої цілі. Ні, так не буває. Бо ми теж станемо крадунами. Все починається з маленької брехні, а потім переходить велику. Яка різниця, скільки було людей? Вся Україна в шоці від цього гаранта. Ну, я б за всю Україну не розписувався, але я впевнений, що люди якби розвинутого інтелектуального рівня та люди, які ще здатні критично і логічно мислити, бачити цю брехню на стадіоні, як він там, ну я не знаю. Ну, ми слухали це в прямому етері, я в траку, моя жінка у себе вдома, але ми були одночасно на зв'язку і одночасно це дивилися. Айфон має такі чудові можливості, можна бути, до речі, сам не знав, можна бути на зв'язку телефонному, з ким ти розмовляєш, і в цей час включити YouTube, і це можна навіть в прямому етері обговорювати. Ну, ми не стрималися декілька разів, щоб не сказати, ну брехло, ну що він бреше отак просто безсоромно людям в очі бреше, розумієте? Так що, ну що там казати? А ми дещо знаємо про це, бо я займався, пояснюю, військовою допомогою Україні на рівні Конгресу Сполучених Штатів, деяких тинк-танкс в Вашингтоні, да, там, біля сенатора Маккейна знаходився. Тобто я щось бачив, і моя жінка, колишній, один з головних редакторів, вона очолювала службу гостей 112 каналу, вона теж дуже багато чого бачила і дуже багато чого знає. Тому нам брехати, ну,
Ну вибачте, вибачте, ми не відірвалися від пляшки горілки, щоб нам набрехати. Ми щось бачили своїми власними очами. Вас перше все покаже, просто не знали, що квітки безкоштовні на дебати. Ну, погана інформаційна, значить, десь недороботочка була. Ребята, наступна задача, щоб жодна барижна партія знову не прийшла до ВР. Оце проблема. Це величезна проблема, бо партії чесних людей ще не існує. Рух, який пов'язують з моїм ім'ям, організацію, яку пов'язують якби, з моїми організаторськими здібностями, ця організація, по-перше, маленька, по-друге, немає такої підтримки електорату, щоб навіть зараз її заснувати в партію, хоча опції відкрити, не треба собі робити якийсь меж, я вже це казав багато разів. І це єдина партія, єдиний політичний рух, який не просто оголосив, а насправді займається справжньою боротьбою з брехнею, навіть в своїх лавах, розумієте? І не просто красиві слова, як деякі люди подумали, що ну всі кажуть, що ми проти брехні, да? Ні, ми проти брехні на побутовому рівні, на щоденному рівні нашої діяльності. І в нас є втрати за цього. Навіть кадрові, на жаль, навіть дуже хороші кадри були вимушені піти з організації, тому що можна бути професіоналом своєї справи, але при цьому, ну вибачте, етичні стандарти повинні бути досить високими. Таких партій фактично не існує. Ви не знайдете жодної партії правої, лівої, центристської, будь-якого окрасу, яка з проблемами внутріпартійними вирішила розібратися в відкритому абсолютно до кожного доступі, фактично в прямому етері, проводячи, наприклад, прозорі слухання з однаковими шансами для обох сторін конфлікту. А ми це зробили, ми вперше в історії України це продемонстрували, як це робиться. Багато людей навіть якби не зрозуміло, що це було. Багато людей взагалі вважало, що це щось неправильно, треба було все вирішити в кулуарах, не виносити. Ви розумієте, наскільки ці стереотипи так званих маленьких порошенків, наскільки вони ще живуть в суспільстві. Тому очікувати, що в Верховну Раду зайдуть люди, яких правда це є їх фанатизм, очікувати не треба. Кадровий голод в Україні. І саме головні кадри, не просто професіонали, які знають, як повинно функціонувати, наприклад, правоохоронні органи, суди, інфраструктура, як повинна розбудовуватися. Саме головний голод в Україні – це на порядних людей, які порядними залишаються постійно, а не тимчасово, коли треба зібрати волонтерську допомогу або піти на вибори в місцеву раду чи ще щось. Розумієте? Оце саме головний дефіцит і він нікуди не подінеться, і в Верховній Раді буде багато, багато представників олігархічних інтересів. Єдине, що можна зробити, можна змусити їх, депутатів, які туди потраплять, працювати дещо в інших умовах. І я це озвучував багато разів. Для цього треба як зміни в Конституцію, щоб вони там не сиділи по 5 років, а по 2, і навіть не по 2, а через рік починається випробування, де тебе, ті, хто тебе обрав і давав за тебе голоси, тепер роблять тобі громадський аудит. І якщо ти не обіцяв і не виконав, вони можуть достроково припинити діяльність свого мандату. І не просто достроково припинити діяльність свого мандату. А якщо ти втрачаєш, це треба зробити як закон. Так. І закон це повинна прийняти Верховна Рада. Уявляєте складність, як це зробити? Ну або якийсь авторитарний диктат, такий як був в Грузії, коли до влади прийшов Саакашвілі. І треба, щоб людина, яка не пройшла громадський аудит, тобто набрехала і не виконала, щоб вона при цьому отримувала заборону довічно, не на 5 років, не на 10, довічно займатися політичною діяльністю, обиратися на будь-які державні посади, працювати на будь-яких державних посадах, де гроші, зарплату тобі сплачують з державного бюджету. Тоді я пояснюю, що в них зміниться. Мене цьому навчив Гарвардський університет Сполучених Штатів Америки. Бо Гарвардський, саме Гарвардський університет
пояснив мені в своїй навчальній програмі, чому Конгрес Сполучених Штатів працює на народ, а не на просто багатих спонсорів, яких теж багато. Тому що вони бояться, що їх не переоберуть. Тому що вони більше дивляться в сторону виборців, ніж в сторону багатих спонсорів. Бо багаті спонсори, які б не дали гроші на твою предвиборчу агітацію, якщо тебе електорат не обере, то ці всі гроші, як зараз у Порошенка, мільйонів доларів підуть в сраку. Розумієте? І саме ці людські слабкості дуже чітко враховані в системі менеджменту держави, яка використовується в Сполучених Штатах Америки. І саме Гарвард мене навчив, що ці недоліки людської природи можна використати на користь держави, на користь нації, на користь народу. Якщо в такі умови, плюс те, що я казав, біометричне голосування на відбиток пальця, біометричний доступ в зал, і комп'ютер регулює, чи ти є власником мандату, чи вже мандат тебе скасований, тоді тебе просто як метро, спробуйте в метро пройти без жетону. Все, ви не пройдете, правильно? Ну, крім там, я не знаю, хуліганіти, да? Те ж саме Верховну Раду. Якщо ти пропустив 10% робочої своїх сесій, або пасивність постійно ну, демонструєш при голосуванні, комп'ютер, електронні, да, дігіталізація цього процесу позбавляє тебе мандату. Якщо тебе комп'ютер позбавив, або якщо тебе виборці позбавили при процесі громадського аудиту, тобі довічно заборонено бути депутатом. А їм хочеться бути депутатом, тому що станеться? Тому, незважаючи на спонсорство, навіть олігархів, чи якийсь діловий бізнес-кіл, вони в першу чергу будуть слухати вас. Це простий технократичний метод, який я вже давним-давно запропонував. Ну, подивимося, чи хтось почує. Мені зараз багато кажуть, що Рустам, Боже, ми слухаємо Зеленського, ми слухаємо того, ми слухаємо. Стільки кажуть такого, що ти казав в своїх етерах, тобі не здається, що в тебе вкрали ці ідеї, що в тебе там плагіат якийсь відбувається. Друзі, я копірайт на це все не роблю, аби хтось взяв це і довев до розуму, і щоб воно було на користь суспільству. Мені багато не треба. Дайте мені можливість роботи, там, здоров'я, щоб я цю роботу робив. Якщо мене десь згадають, дякую, не згадають. Ну, якщо не згадають, значить я зробив недостатньо, щоб мене згадували. От і все. Винити треба тільки самого себе, правильно? От і все. Так що я до цього відношусь спокійно. Якщо хтось озвучує те, що я казав 2 роки тому, рік тому, в мене нема з цим проблем. Аби воно було застосовано і принесло позитивний результат. Відносно Верховної Ради я вам пояснив. І тоді, коли їх поставити в такі рамки, досить жорсткі, де треба працювати. Бо, ну, виявляєте собі, що у вас бізнес, ви когось найняли, він то прогулює, то він там сидить, яйця чухає, не робить, що він повинен робити. Ви довго його тримати будете? А чому ж ви його тримаєте на таких високих посадах, правильно? От і все. Тому, коли вони отримують такі рамки, я сподіваюся, що команда Зеленського почує, прислухається, хтось там донесе і такий процес буде запущено, то вони самі зміняться. Не треба по-більшовицьки сподіватися на Павку Корчагіна, да? Або героя фільму «Більшовик», який ентузіазмом і своїм здоров'ям повинен щось зробити країні. Ні, не треба робити ставку на ентузіазм. Треба робити ставку на що? Як зробили американці? На людські слабкості. Людські слабкості залишатися в парламенті як можна довше, стати професійним політиком, да? Перебувати як можна довше там, да? Інакше, ну, не дай Боже, кайлом десь махати, да? От, тому, якщо їх поставити в такі рамки, вони будуть слухати вже вас, незважаючи на те, хто б їм там спонсорував навіть їхні предвиборчі кампанії. Бо наобіцяти можна багато, наметів можна за кошти спонсорів поставити багато і всім розказати, яка фіолетова трава, і люди на деякий час, українці, навіть це повірять. Ну, через рік ти вже не розкажеш, яка фіолетова трава. А якщо це відбувається аж через 5 років, та ще якісь таємні списки партій, та ще, та ясно, що вони будуть нагліти і плювати вам в обличчя і казати, що це дощ і це доврожає. Розумієте? Це треба технічно поміняти, взявши на озброєння те досягнення політичної науки, а це справжня наука,
яку досягли в розвинутих суспільствах, і не вигадувати ніякого лісапета, нічого не придумувати. І головне, не вдаватися у ці крайнощі, коли ну треба політична воля, ну треба там їх змусити, треба їх постійно тиснути, контролювати. Та не треба, зажміть їм яйця в тиски, і все, вони стануть човковими. А зажимаються вони не вашими демонстраціями, а законами і процедурами, рамками їх діяльності. Все. Оговорки пороха по Фрейду? Ну да, цинічні бандерівці, українська окупація. Ну, слухайте. Федеральні російські засоби масової інформації сказали, що Порошенком дебати був слабший, йому нічого навіть відповідати. По-перше, дивіться, для того, щоб брехати, не обов'язково казати завжди брехню. Для того, щоб дуже впливово брехати, можна сказати частинку правди, самої справжньої правди, а далі додати брехню. Чим російські засоби масової інформації і займаються. По-перше, я не розумію, пані Лара, яке до вас мають, як до українки, відношення російські засоби масової інформації. Я не розумію, чому ви взагалі там щось дивитесь, щось слухаєте. Яке для вас це має значення? От американці, наприклад, красавці, їм все одно, що там вони там кажуть, вони на це не звертають увагу, прямують своєю дорогою. Вам що? Що вам всіх засобів масової інформації? Я не розумію. Тільки не треба мені казати маячню псевдологічну про те, що супротивника треба знати. Ви що, його не знаєте? Я думаю, ви його вже достатньо знаєте. Вже прийшов час перестати, як тумба-юмба, слухати, що там віщають з Кремля. Забудьте про них. Ви володарі своєї долі, а поки ви слухаєте їх, то ви не є володарями своєї долі. То ви тільки ходите і думаєте, як це мені щось робити, щоб не розсердити пана. Бо в мене є пан там на сході, може батогом по спині шваркнути. Розумієте? Почуйте цю Соню Кошкіну, це все тумба-юмба. В них саме така ментальність. І так, вони сказали правду. Порошенко на дебатах був слабкий. Він просто завчені тексти і всі ці, весь цей бруд, який на Фейсбуці ми читали всі ці 2-3 тижні, він все це озвучив, тим самим підтвердив, що він з цим погоджується, дав на це добро, і що саме його штаб розпространяв, розповсюджував всю цю маячню. Правильно, каже пані Людмила Федоренко, та яка різниця, що вони сказали ті расисти? Правильно, погоджуюся. Ну, він що там не сказав, але Зеленський, да, сказав Порошенко, чому за ґратами не Свинарчук, а саджають патріотів. Він правильно сказав, чому там якусь щось жбурнули в магазин Рошен, за 4 години вже знайшли, хто це зробив і все. А там, що там, склади взриваються, чи ще щось відбувається. Людей на Майдані вбивали, 5 років недостатньо, щоб їх знайти. Ну, це риторичне запитання, там відповідь зрозуміла давно. Так, да, пан Зеленський зробив те, що багато не могли зробити, навіть скликанням майданів, так? Да? Думав, що Порошенко вдарить Зеленського, стало страшно, він був як звір. Пан Теодор, налякайте себе та налякайте. Ви такий вразливий. Ніхто б там нікого не вдарив. Він його поглядом поїдав. Ну, да, він там міміку таку робив, що все, що про нього кажуть, це брехня. Він настільки вірить в свою власну безгрішність, знаєте, це. Це вже людина, ну, departed, знаєте, departure. Як літак, знаєте, полетів, так і він вже не розуміє. Він думає, що він безгрішний, що це все виправдано. Де він там щось прибрехав, когось прикрив, що це все нормальне явище. І люди повинні сприймати це як нормальне явище. Він не розуміє, він щиро не розуміє людей, які кажуть йому, що ти олігарх, канал не продав. І що ти пояснюєш, що і не обіцяв, так зачекайте, я Конституція України. Конституція України чітко вказано, ти не можеш мати ніяких бізнес-структур на цій посаді.
Людина вірить в свою безгрішність. Це, слухайте, і Гітлер був delusional, і Сталін вважав, що робить дуже корисну справу. Рустам, чи можна довіряти Людмила Піліпішині? Так, Людмилі Піліпішині, вона була донещодавно очільником благодійного корпусу Української національної армії, членом штабу, учасник першого національного українського конгресу. Їй можна довіряти, я їй повністю довіряю. Голос Америки зараз транслює реакцію США на дебати в Україні. Ну, я ознайомлюсь пізніше з цим. Яка реакція? Реакція буде, я думаю, позитивною, тому що люди бачать, що Україна, незважаючи на всю цю корупційність, на весь цю плісняву, все ж таки знайшлась команда людей, яка довела Порошенка до сказу, і він, ну він же за їхніми правилами все робить, ви не помічаєте це? Він все робить за правилами команди Зеленського. Ці ультиматуми 24 години даю Зеленському, щоб він там мені щось там пояснив. Я вам казав, да? Смішно козі, що писька в грязі, да? Потім нічого не змогли іншого придумати, як збити Зеленського його ж власному кліпу і якоюсь там вантажівкою. Що робити 23-го? Ну я звідки знаю, що вам робити 23-го? Я 23-го буду працювати, потім відпочивати. Може ветер якийсь вийду. А що вам робити, я не знаю. У вас своє життя, свої плани повинні бути. Я не є білою балаклавою, я вас не закликаю йти на штурм якоїсь там будівлі державної. Робіть, що хочете. Чому Порошенко не посадив Коломойського? Порошенко не має повноважень когось посадити. Якщо Порошенко когось саджає, то це він порушує, до речі, українське законодавство. Я не розумію, чому таке питання ставити. Якщо ви відрізняєтесь від цих любителів Порошенка, інтелектуально, якщо ви відрізняєтесь, ви таке питання ставити не будете. Чому Порошенко... При правлінні Порошенка не посаджені злочинці? Це, я думаю, більш грамотно поставлене питання. З дебатами. Це що було? Це, ну, привіт святкування. Зараз горілочка почнеться, так? Да? Там стільки свят у вас, я в шоці. У американців немає стільки свят. Вони, якщо будуть так святкувати, як святкують українці, то в них дефіцит держбюджету сягне такого рівня, що буде якийсь колапс економічний. Ні-ні, тут всі працюють. Завтра вранці на роботу, я бачу, сьогодні не засну. Та заспокойтесь вже, щось... Люди теж там пишуть по групам, боже, емоції такі, руки тремтять. Та все вже, все, все. Наздобувався вже. Наздобувався, я в результаті абсолютно не сумніваюся. Ваша думка про введення візового режиму з Росії? Я вважаю, що не просто візовий режим треба вводити, треба взагалі розривати дипломатичні відносини. А візовий режим вже давно треба було зробити. Ну, візовий режим – це робота посольства і консульств. Я вважаю, що давайте ми будемо якось, ну, або труси, або хрестик, або що. Війна? У нас війна з Росією? Чи що у нас відбувається? Чи російська агресія? Ну, що відбувається? Давайте, ну, оце проблема, що...
люди не хочуть називати речі своїми іменами і думають, що від цього буде легше. Тебе, я вибачаюсь, трахають в коридори школи, в туалет затягують щодня. І гроші забирають твої на обід чи сніданок. А ти це називаєш підвищеним інтересом з боку там того однокласника. То, ну то що тоді можна зробити? На період дебатів на стадіоні на моїй вулиці настала тишина. Нема слова тишина, якщо ви вже українська, то тиша. Ну а як ви очікували? А ви що, не пам'ятаєте Україну, коли йшла Діка Роза? Скільки прасок забували і пожежі були, скільки там борщів википали, все горіло на плиті. Діка Роза була, потім просто Марія. Ви не пам'ятаєте цих варіантів? Не смішіть мене, будь ласка. Головне, щоб різні Геращенки не пролізли у команду Зеленського. Для того, щоб вони не пролізли, їх злочини треба озвучувати. Конкретні факти, причому. Не просто кричати, він там злодій, він там те, він там те. Конкретні факти, конкретні події. Команда Зеленського, слава Богу, поки що досить щепетільно, да, відноситься до репутації людей, які входять в цю команду. Дебати закінчилися повною поразкою президента. Ну, на жаль, громадське, яке продемонструвало свою заангажованість, я вважаю, продемонструвало зворотнє. Вони показали більше, набагато більше інтерв'ю, де люди вважають, що переміг Порошенко. Ну, мені, людині практичній, взагалі до спини, хто там що вважає, хто де переміг. Мене цікавить, хто переможе 21 числа. Оце буде мати наслідки. А хто там сьогодні що вважає, розумієте, там купа цих прихильників Порошенка ходять і щось вважають. Ну хай вважають. Ну. Так, а що в мене? А в мене вже закінчується в баках паливо. Мені треба... Отак можна договоритися до того. Вибачаюсь. На жаль, не написали KXIT, але я знаю, куди я їду. Щось мені треба також було придбати, я ніяк не згадаю, що. Ну, добре, може туди приїду і згадаю. Ну, як я казав, ніякої загрози там не було особливої, та й не могло бути. Ну, у мене така думка. У пана Гордона думка була протилежна. Пан Гордон поспілкувався з генералами МВС українського. Того самого МВС, яке, ну вибачте, яка там права держава, чи які там професіонали. Тому я досить скептично до їхньої думки ставлюсь, а от пан Гордон дуже якби прислухається до їхньої думки. Кожен закінчує свої університети. Я подивився, проаналізував, прикинувся і сказав. Я не бачу загрози великої. Я вважаю помилкою не загрозу для життя під час дебатів, а те, що Зеленський взагалі дав цьому демагогу можливість повиступати перед обманутим електоратом ще раз. Це була помилка, на мій погляд. Ну, таке було. Вам тільки що позвонив Порох, да, він зараз буде, автоматична система буде обзванювати.
і просити всіх за нього проголосувати. На поліграф, на детектор лжи кожні півроку в прозорій кімнаті територія змін. Пані Вікторія Галкіна, ви, ну, я вас дуже прошу, навчіться писати грамотно. У вас, ну, чесно кажучи, настільки орфографічних помилок, що це просто неприємно. Коли людина демонструє, ну, я пам'ятаю своє, якби, дитинство, юнацтво, і коли людина пише безграмотно, ну, можна зробити одну там тайпо, да, описку. Ну, коли у вас майже в кожному слові орфографічні помилки, то, звісно, тоді і ваш рівень освіти, якби, ну, він questionable, да? Ну, людям здається, я ж вас не знаю, але я вам кажу, як здається. Людям здається, що ви, ну, або недостатньо освічена людина, або недостатньо розумна, щоб навіть отримати освіту, де ви можете писати грамотно. Окей? І відносно детектора лжи, людина, яка вміє брехати так, як бреше Порошенко, наприклад, тобто на професійному рівні, детектор лжи для нього це як, ну, іграшка дитяча. Він його обійде, там нічого не колихнеться. Чому? Тому що брехун високого гатунку, він довів себе до такого психологічного стану, коли він сам вірить свою брехню. А коли він вірить свою брехню, в нього пульс, тиск не міняються. І ніякий детектор брехні або лжи, як ви пишете, це не продемонструє. Тому детектор брехні використовується як, пояснюю, допоміжний засіб там при прийомі на роботу, наприклад, ЦРУ, причому на якісь там другорядні, якби, позиції. Десь на судових справах тільки як допоміжний засіб. Він навіть не є доказом, він лише є якимсь інструментом, помічником, який, до речі, може показати, таких случаї, випадків було дуже багато, може показати абсолютно протилежно. Людина хвилюється, тому що вона каже правду, вона може хвилюватися. Людина хвилюється, коли вона каже правду, і боїться, що їй не повірять. Бо це є правда. Людина може бути в підвищеному емоційному стані, і ви часто в такому стані є, коли вас звинувачують несправедливо. Ви цього не робили, а вас цього звинувачують. І під час такого процедури людина може бути розхвильована саме тому, що він в шоці, що йому треба доказувати те, що є правдою. Розумієте? Так що, я розумію, у пана Осташа, якби, свої там методи, ну, я вам пояснюю, як воно в суспільствах, де це все пройшли. Я розумію, що у вас нещодавно з'явилася така іграшка, да, лякалка під назвою «Детектор брехні». І ви награтися її не можете. Ну, в Америці вже награлися. Тому я вам пояснюю, ну, якби, чим це закінчилося. Він дуже швидко покидав суспільне, казав, що в нього важливий дзвінок. Це хто, Порошенко? Ну, так, да, він сам особисто зараз обзванює всіх виборців України і просить, молить, щоб проголосували за нього. Які ж там шалені бабки, можете собі уявити, що вони і на коліна стануть, і що хочеш зроблять. Скільки людей пише, що цей бот дзвонив, да? Цей, як назвали, бот-агітатор, да? Бот-агітатор телефонний. Остання надія Порошенка, телефонний бот-агітатор. Це так низько. Це ці collection agency дзвонять, да, у людей гроші вибивають, а тут він вибиває президентство. Було так. Журналісти Черкаського брали інтерв'ю водіїв, припаркованих біля олімпійського автобусу. Більшість водіїв відмовили спілкувати. Один з Івано-Франковська сказав, що його було замовлено для прихильників Порошенка. Було організовано безплатний підвіз прихильників на замовлений на якомусь офіційному сайті з приводу дебатів. Ну, а що ви очікували? Що ви очікували? Ті тушки – це наше все. Тушки – це наше все. Оце постійний двіжняк імітація. Імітація. От треба проімітувати підтримку, треба проімітувати те, треба щось захопити, треба насправді зробити злочин, ну так все виставити, що начебто це не злочин, а насправді щось інше, да? І поліція
чомусь не втручається і дивиться в іншу сторону. Ну, і вони інших людей називають клоунами, там, агентами, агентесами. Страшно за зе. А ви страху позбавляйтесь, скільки можна боятися. Національно-визвольний рух більшовики зламали страхом, терором і страхом. Коли всі інші вже злякалися ще більше, тоді зламали самих стійких борців. Свобода – це страшно, хто це не знає. Ви знаєте останні строчки, останні рядки американського гімну? Яку дещо переробили іноді. І на футболках, і ще десь можна побачити. В оригіналі звучить так. Land of the free and home of the brave. Тобто Америка. Земля вільних і домівка сміливих. Но іноді цю кінцівку американського гімну переробляють таким чином. Land of the free because of the brave. Земля вільних за того, що були сміливі. Розумієте? Перестаньте боятися і все тоді буде мінятися. Як вам фальшстарт з виконанням гімну? Ну, це спроба, перша спроба команди Порошенка нарешті взяти ініціативу в свої руки і бути оригінальним, яка все одно не вийшла, тому що модератори дебатів запустили гімн, коли вони його запустили. Тобто вони перестали там мавпувати те, що робить Зеленський, спробували зробити щось своє, і в них нічого не вийшло, і вони були вимушені підкоритися тому, що запропонували модератори цих дебатів. Да? Коли вийшла людина, почала співати, і їм прийшлось переспівувати, да, те, що вони намагалися, якби. І бачите, прапор, гімн, постійно йде маніпуляція патріотичними відчуттями. Ну, меседж дуже простий. Якщо ви справжній патріот, то ви заплющите очі на наше безчинство. Все. Ось і все. В них все до цього зводиться. Все. Ну, ви спам'ятаєте цей перл Карла Волоха, одного з головних порохоботів, який розказував про те, що Порошенко геніально і його команда, да, геніально повернули корупцію тепер на користь державі. Тобто корупція – це хорошо, бо вона так тепер зроблена, що вона на користь державі. Ну-ну, це яку треба вавку в голові мати, можете собі. З переляку почав з Мариною раніше, чи потрібно співати гімн. Ну, нема такого поняття, коли його потрібно співати. Просто вони хотіли, повторюю, взяти ініціативу в свої руки і щось зробити так, щоб тепер Зеленський та інші за їх умовами виконали, і все одно з цього нічого не вийшло. У них повно, вони втратили ініціативу повністю, домінацію вони втратили. Так, щоб я тут не проїхав. Повз. Рабиня Ізаура, да, тут, блін, це настільки відстаю. Чому ви без ремня безпеки? Пан Роман, глух, я не знаю, що це у вас вважається, але у нас вважається safety belt. Якщо побідіть Зе, буде ли бунт порохоботов? Бунта порохоботов не буде, бо це супротив природи порохоботів, які є професійними або на аматорському рівні цілувальниками сраки влади. Це сракоцілувальники влади. Буде інша влада, і вони губи в трубочку обтаруться від тих срак і побіжуть цілувати нові сраки. Бунт
якийсь протест, ну, серйозний, який може мати наслідки, да? Ні-ні-ні. Це не про них. Це до цих неадекватів. Розумієте? А порохоботам це в їхньому генетичному наборі цього просто нема. Тому якийсь бунт від них там, це те, що вони розказують, там праски-паяльники, у Доніка там 7,62 калібр я йому дав, пан Аваков нагородив, там не зрозуміло за що. За що? За те, що ми збирали гроші, а він це відвозив. То в нього є пекаль, а мені пекаль пан Аваков не дав. Да? Ну добре, що я проживаю на землі свободних людей, я пішов та купив собі це пекаль. Мені не треба нікого дозволу на це брати. Ну, так що порохоботи, бунтувати, та не спішить мене. Кому там бунтувати? Вони в розгубленості, корито розвалилося, і вони очами шукають нове корито. І не можуть поки що знайти. Тому у них проблеми. Порох намалює більшість на виборах, і ніхто не піднімається. Я не думаю, що порох зможе щось намалювати. Розрив занадто великий. Можна щось домалювати, але я думаю, що цю наречену вже ніхто за себе не візьме, щоб вона там перед дзеркалом не малювала. Війну дуже складні питання, да. Відносно війни я дуже боляче сприймаються страхіття і завжди перепощую повідомлення про загиблих на війні. Одна жінка вже похилого віку запитала мене, навіщо я це роблю. А я їй запитала, що у нас немає війни, а вона не знайшла, що мені відповісти. Думаю, таких у нас немало, на превеликий жаль. Ну, якщо особливо похилого віку, це люди, які ну, спокійно сприймали, наприклад, репресії, розумієте? Дивіться, от кажуть, які страшні були там 30-ті роки, 37-ті, 38-ті, коли Сталін там чистив всіх, да, там Берія там всіх по вулицям Києва і інших міст їздили, да, ці чорні воронки, люди зникали. Но в цей же саме час хтось їв морозиво, ходив з кульками, да, святкував дні народження, не бачив ніяких проблем, жив, як то кажуть, щасливим життям. Так що є люди, яких не навчили, що напад на одного громадянина або свавілля, беззаконня відносно одного громадянина – це свавілля, беззаконня до всіх. Тому в Америці реагують так. А там, де із людей робили рабів, там привчили їх не реагувати на це, а не звернути увагу – це ворог народу. У вас все нормально буде, не переживайте. А це ворог народу. А він би там не сидів, якби не був нічому повинний, так? Та ж мертворець не попав би, якщо б там не стирчали ноги там ДНР, ЛНР або Росії. Розумієте, отак от вони працюють, і є люди, які, на жаль, їх не привчили елементарні громадські мужності та порядності. І ці люди думають, що їх це мене, бо вони ж на зелене світло переходять дорогу, вони не розуміють, що ця машина, якщо її відпустити, цей маховик може розкрутитися так, що зачепить їх так же, що багато поколінь Радянського Союзу на собі якби відчуло, але багато людей не зробило ніяких висновків. Люди, які не знають і не вчать власну історію, приречені її повторити. Віталій Лозенко матюками пише, що щось там з Штатів – це круто. Ну, пан Віталій Лозенко, я розумію, що у вас комплекс меншовартості. Я можу розмовляти, а не те, що ви написали, будь-звідкиля. Я це робив в Києві, я це робив в Борисполі, я це робив в Берліні, я можу це робити в Нью-Йорку, де завгодно. Штати пишуться з великою буквою.
якщо ви думаєте, що ви не поважаєте Штати, то ви насамперед не поважаєте себе. Бо ви плюнете на Штати, Штати не помітять, Штати плюнуть на вас, ви втонете. Окей? І оце, от, коли ви пишете «це круто», я розумію, що ви судите по собі. Бо у вас дуже круто, щоб якось, от, ну не чує вас ніхто. Подивитися, мабуть, скільки у вас підписників і скільки у мене підписників. Навіть не на цьому. Тобто, навіть на цьому, якби, аккаунті, не чіпляючи мій головний аккаунт, де там більше 20 тисяч, які, ну, скажімо так, звертають увагу на мої тери-пости, то я розумію, що, ну, у вас величезний комплекс меншовартності, який ви проєцируєте на мене. Розумієте, я людина другої ментальності, я людина з вільного суспільства, і у нас те, що у нас круто не вважається. У нас, звертатися до людей і щось казати, ну, здоровий глузд якийсь нести, це не вважається круто, це вважається нормально. Це вважається нормально, і людей, до речі, поважають, які витрачають свій час на те, щоб поспілкуватися з іншими людьми, сказати свою точку зору, да, щось там обговорити серйозно. А людей, як я бачу, вашого кола і вашої стелі польоту, бо в кожного своя стеля, я так розумію, що вам потрапити в Штати, вийти в Фейсбук і при цьому щось казати про Україну, це така крутизна, що ви собі навіть не уявляєте, що це таке. Тому ви намагаєтесь цією своєю мрією, яка у вас, як я так розумію, ну, в найближчому майбутньому ніяк не здійсниться, ви намагаєтесь мене начебто принизити, ви думаєте, чи ще що. Ви не розумієте, що ми з різних систем координат. У нас круто, це зовсім інше. У нас круто, це те, що вам в голову не приходить. Оце у нас круто. Ну, щоб це розуміти, треба це знати, а ви цього не знаєте. Тому ви судите своїм цим містечковими масштабами. Да, у вас дуже круто, да, опинитися в США і щось там віщати. Ну, що я можу зробити? Давайте, ви вислухали мене, тепер давайте вас, щоб вас це не турбувало дуже сильно, заблокую і навіть не можу сказати до побачення, бо бачити я вас більш не буду. Ви бачите, завжди з'являється якась людина, в якої якісь проблеми. Це людина з проблемами. У мене нема проблем. Чому? Тому що я не йду цій людині, не знаючи її, ніколи в житті не бачив людину. Ім'я, прізвище мені абсолютно нічого не каже. Ну, я собі не уявляю, як це я пішов і там обматюкав його, принизив там країну, де він мешкає. Щось там на нього якісь штампи починає натягати. Ой, ти вважаєш себе крутим, може, чи ще щось. Я собі таке не уявляю. Якщо я навіть іду і коментую, я йду і коментую конкретно по темі розмови, де я вважаю, що людина там або помиляється, або спеціально всіх веде кудись там якусь помилку. І отакі ображення. Ці люди є ображені, нещасні, miserable, ми їх називаємо в Штатах, miserable people, які живуть, ну, у нас це підлітки, які живуть в підвалі, будинку своїх батьків, ніяк вони з гнізда не випорхнуть, і в них саме головне в них, якби, приниження опонента, вони починають розказувати, що вони мали секс з твоєю мамою. Я пам'ятаю, в якомусь форумі хтось там теж, здається, з покером було зв'язано, колись в Штатах була онлайн-покер, був дозволений ще, і якийсь там теж щось розійшовся і почав казати, да я твою маму, вона казала, їй дуже подобається, ну щось таке. Він думав, що він мене принизить, я йому сказав, слухай, ти, моя мама 1943 року народження, якщо ти їй надав якесь задоволення, я дуже радий за тебе і за свою маму. У мене з цим проблем ніяких нема. Він заткнувся, йому не було що за це сказати. Так що таки нещасні. Наталя, не реагуй, я вже заблокував людину. Це нещасна, miserable людина.
Ну чого його добивати? Він і так вже, він сам себе доб'є, він вже нещасний, в нього претензії, він ходить ображений. Він ходить ображений на Ташбаєва, там ще на когось. Тобто, що Ташбаєв, який його ніколи не зустрічав, ніколи не знає, хто він, що він. То от то про що казати? Цим людям треба, я знаю, ну, може морозиво якогось купити, щоб заспокоїлася людина. Може щось зміниться там в голові. Губи в трубочку. Ну да, усіх. Ass-kisser. Professional ass-kisser. Професіональний цілувальник срак. Наталя, ну, ти знайшла собі цього. З ким побалакати, да? Опонента. Я дивуюсь, знаєте чому? Я дивуюсь, як ніхто не здогадався спитати, чому Порошенко під час війни та розбудови держави під прізвищем, який зовсім іншим, таємно літав відпочивати на Мальдіви. Оце я, ну, мене дивує, що ніхто чогось не спитав і не якось не здогадався це спитати. Я про це казав, що чому Зеленський, я не знаю, чому він так назвав, це треба... Ну, друзі, це треба людину брати і питати, чого ти так їх назвав, де все? Якщо це не частина якогось хитроумного плану по поверненню Донбасу під контроль України. Не знаю. Вдарені совком, репані. Да, таки, пам'ятаєте, червоний совок репаний з серпом і молотом. Хтось по голові дав і він репнув. По суті і про дебати. Пан Сергій, вибачте, ви підключилися, я так думаю, дуже запізно. Я про дебати по суті вже сказав все, що якби можна було сказати. Повторюватися, ну, я не збираюсь. Я пояснив, після того, як я виразив свою думку, я пояснив, що якщо в кого є якісь питання або пропозиції, я можу з вами поспілкуватися. І незабаром я повинен з'їжджати, ставати на перерву. Щось мені треба було придбати, таке дуже важливе, і тільки я це міг придбати. А, все, згадав. Бо є у нас лише 5 по всій країні таких тракстапів, які є дуже розкішними, і там вибір товару набагато більше, ніж на інших. Вони належать мережі Iowa 80. Iowa 80, я колись зробив стрім, показував вам, це найвеличезна стоянка трактів у світі на 600 парком місць, і там музей цілий, таке шоу, там всі ці фонарики, всі ці, все це мерехтить. Два красення стоять, Кенворд і Пітербілт, повністю кастомізовані. Да, вітаю, файне місце. То це такий філіал, якби філіал. Так, це не те. Ну, я вже під'їжджаю, незабаром я буду там. От, і ми будемо з вами спілкування закінчувати. Друзі, ну що я хочу сказати? Я не очікував. От я не очікував, що в українському суспільстві таке можливо. Розумієте, це як хід історії. Не очікуєш, готуєшся там, я не знаю, до якоїсь запеклої боротьби там. І тут щось стає таке, про що ніхто не думав, що це може стати. Правильно? Ну, пам'ятаєте, я робив етер «Феномен Зеленського». І це справжнє феноменальне явище, на яке ніхто не розраховував, що от візьме отак людина і вклиниться оцю карусель, а там же карусель, ну подивіться на ті обличчя, ну подивіться на ті обличчя, ну 15-20 років, на манежі одні і ті ж. І тут з'являється креативна людина, достатньо відома, від якої ніхто так сильно там нічого не очікував, і ставить їх в позу, ну насправді. А відносно Зеленського,
цього бруду, я хочу вам, якщо ви хочете про це трошки так подумати, згадати, я хочу вам нагадати, а пам'ятаєте, скільки бруду полилось на Вакарчука? Ви пам'ятаєте, як тільки Вакарчук став демонструвати деякі ознаки, да, того, що він може піти кандидатом на вибори, це було давно вже, да, згадайте, скільки бруду одразу знайшли і накопали на людину, він так подивився, і він, ну, деякі заяви були, да, такі досить наївні, як людина, яка з політикою не дуже дружить, так же, як і Зеленський, скажімо так. Но він сказав, висновок, до котрого він прийшов, я вважаю, був правильним, він сказав, що я можу більше користі зробити не в костюмі, там, білій сорочці і краватці президента країни, а може в джинсах, да, співака. От. І не знаю, я Вакарчука поважаю, хоча те, що він сказав на адресу Сашка Білого, знаєте, ну, в кожній, на кожному сонці є плями. І те, що людина казала тоді в тому контексті і з тою інформацією, яка в нього була, може сьогодні він сказав би зовсім інакше. Я так думаю. Ну, повторюю, треба не судити.